Відкривай, відкривай. Я просто не виключаю масу. Ждем координати. Прийняв. Наверху? Не. Выстрел можно слететь. Не-не, там можно стоять сбоку, но не ближче. А обличчя? Не спіши, бач, не встигає. Я повертаю до упора, ти хочеш повертаєш упора. І там в'їхали так в дерево, що, блядь, бач, на тебе розвернули. Штушку. Так. Я через то кричу, стій.